У мадридській підземці в одного з пасажирів вибухнув ноутбук. Це сталося у вагоні метро просто під час руху. Усе через батарею, яка вийшла з ладу. Полум'я одразу загасили самі пасажири. Проте вагон встигло затягти димом. Тож чимало людей перелякалися і побігли, бо думали, що рвонула бомба. Роботу підземки на цій ділянці на годину припинили. 12 людей звернулися по медичну допомогу через панічні атаки та задуху.